На півдні України збили першу російську ракету за допомогою мобільного застосунку ЄППО. Про це повідомив один із його розробників Геннадій Сульдін. Ракету за допомогою застосунку збили ще 22 жовтня, але відомо про це стало лише через 4 дні. Заснована одеситами волонтерська конструкторська група «Технарі» розробила застосунок для смартфонів під назвою ЄППО. За його допомогою можна в режимі реального часу передавати інформацію про ворожі ракети, дрони чи авіацію. Як з'явилася ідея створення такої програми, як вона працює і що кажуть про неї військові, дізнаємося в одного із розробників цього застосунку. Геннадій Сульдін приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас. Вітаю вас. Пане Геннадію, то як виникла ідея створення такого застосунку? Ідея створення застосунку виникла, виходячи з того, що завдяки деяким важливим таким законам розповсюдження радіохвиль, а радіолокатори – це основа сповіщення протиповітряної оборони ще з Другої світової війни, є такі певні особливості рельєфу, де ракети чи дрони, які йдуть на малої висоті, їх не бачать радари. Жодна країна світу не має сплошного радіолокаційного поля на цих малих висотах, і тому дуже відома тактика авіації чи ракет вже багато років ховатися від локаторів і від протиповітряної оборони на малих висотах. Суто терористичне оружие, як калібр чи шахет, використовується і проходить малими висотами, річками, ховається за горби і так далі. Тому ми чули від військових, що далеко не всі цілі можна побачити. Тобто, якщо ти не бачиш, ти її не заб'єш. І виникла ідея зробити так, щоб військові бачили якомога більше цілей. Хочеться, щоб всі. Єдиний ресурс, який міг бути задіяним для цього, це наші громадяни, як спостерігачі першої в світі мережевої системи ППО, в який приймає участь вся країна і в який кожен громадянин може стати воїном, а його смартфон може стати зброєю протиповітряної оборони. Пане Геннадію, а що брали за аналог? Ви кажете, перша єдина в світі такий застосунок. На що орієнтувались, коли створювали? Ми не змогли знайти ніякого аналогу. Тобто ми орієнтувалися на потреби військових і власну фантазію. А детальніше розкажіть про те, як вона працює. Скільки часу буде йти ця передача інформації? Хто може користуватись нею? Це лише для військових чи й цивільні, як ви казали, можуть бути задіяні в цьому? Детальніше про це, будь ласка. Перш за все, це цивільні. Я ніколи не казав, що є ППО якось призначене для військових як система спостерігача. Звісно, спостерігачем, яке побачить ціль, візьме смартфон, натисне на червону кнопку, може бути військовим. Так, але ця система призначена для кожного громадянина України, в якого встановлений додаток «Дія» для ідентифікації особи. Є нагода сказати велике дякую розробникам «Дії» та особисто міністру цифрової трансформації Михайлу Федорову, бо вони долучилися до цього проєкту по рекомендації військових, все зробили на відмінно, дуже допомогли і допомагають зараз. Тобто це додаток, яким як спостерігачем можуть і з моєї точки зору було б гарно, щоб користувалися усі цивільні, в яких є дія. А от військова частина ЄППО, тобто мапа, на якій за допомогою дуже складного алгоритму з'являються точки, це така річ, про яку розповідати планів немає. Зрозуміли вас. Скажіть, де ж можна скачати або як можна використати цей застосунок на своїх телефонах? Скачати доволі просто. Це в Google Маркеті. І сподіваюсь,
Через тиждень в App Store. Ми вже зробили версію для айфонів. Вона вже пройшла інтеграцію до Дії. Ще раз дякую партнерів з Міністерства цифрової трансформації. І ми чекаємо на її валідацію в App Store. А в Google Market додаток доступний вже зараз. Тобто всі зараз можуть зайти в телефон і вже скачати ЄППО? Ба більше. Більше 180 тисяч українців це вже зробили. Тож детальніше розкажіть про цей випадок. Як спрацював перший випадок, коли вже за допомогою ЄППО збили ракету? Як це відбувалося? Це був тестовий режим? Чи справді просто людина нажала кнопку і це спрацювало? Ну, коли людина є в тестовому режимі, то сповіщення від неї не є ракета, а є тест. Тест, то ми знаємо, що до нас хтось приєднався. Тобто це був бойовий режим і програма вже кілька тижнів у бойовому режимі. Як це було після 8-ї на півдні України, в тому районі, де радіолокаційна помітність низьколітаючих цілей дуже невисока, з'явилася траса точок на мапі ЄППО. Цю трасу побачили військові, відреагували, мали достатньо часу, мали точне цілевказання і без жодних проблем збили калібр з ПЗРК «Ігла». Ну, красені. Велике дякуємо за це. Пане Геннадію, буквально останнє запитання, бо мало часу залишається. Багато прильотів є на прифронтовій зоні, як ми розуміємо, де дуже великі проблеми з інтернетом. Якщо відсутній інтернет або працює з перебоями, чи буде працювати застосунок? Ну, по-перше, застосунку потрібен малошвидкісний, застосунок буде робити навіть при поганому інтернеті з малою швидкістю. Цей застосунок, його, так би мовити, і військова, і цивільна частина не є критичними до ресурсів і не потребує їх. Зрозуміли вас. Дякуємо за вашу розробку. Сподіваємось, вона справді масово запрацює вже найближчим часом. Глядачам нагадую, що спілкувалися з Геннадієм Сульдіним, один із розробників застосунку.